Обладнана операційна, пологова кімната і міні-стадіон зі смугою перешкод. Все це зробили під час капітального ремонту в кінологічному центрі головного управління Національної поліції в Одеській області. Службових собак тут тренують для пошуку людей, виявлення зброї, наркотичних засобів, трупів, а також для охорони громадського порядку. Кажуть, собака – найкращий друг людини, адже співробітників поліції – ці тварини ще й вірні напарники, яких тут будуть виховувати, чи не з народження. В кінологічному центрі найближчим часом планують зайнятися розведенням службових псів. На території обладнали пологову кімнату, тут два окремі бокси. У них вагітні собаки житимуть 2 дні до пологів та 2-3 тижні після. Потім цуценят будуть переміщувати в інше спеціально підготовлене приміщення. Тут знаходяться подогрев, теплый пол, что называется, инфракрасный теплый пол. Здесь есть бактерицидная лампа для дезинфекции. Вот. Этот бокс рассчитан на крупную собаку, на больших, на породы. Здесь, вот в этом отделении будут находиться щенки, рядом будет находиться мамка. Також у кінологічному центрі обладнали операційну кімнату. Співробітники розповідають, що собак для надання медичної допомоги раніше доводилось вести до німецького притулку. Тепер умови для їх лікування з'явились і на власній території. Є купочне, є сушильне, ну, купочно-сушечне приміщення, скажімо так. УЗІ – це більше як діагностична процедура, але вона теж необхідна в деяких випадках. В основному это травмы, новообразование. Ну так, так вроде как и все. Я серьезных травм, допустим, там переломы какие-то, я не знаю, вот, огнестрельные ранения, ножевые, не дай Бог, как-то пока не было, и будем надеяться, что не будет. Цього грайливого песика звуть Кеша. Зараз його вчать шукати наркотичні речовини. За словами кінолога, який тренує собаку, такі перевірки зазвичай трапляються в аеропорту та на пошті, де найчастіше переправляють контрабандні наркотики. Все починається з м'ячика. Розставляють ящики, підкидається в який там м'ячик, ящик. І собака іще м'ячик. А далі, і коли собака вже добре іще м'ячик, то подолаживается запах наркотика. И собака запоминает, то есть им не скармливают там ничего. Собака запоминает ассоциации с этим запахом и все. Ассоциация, ну как бы, ей после того, как нашла запах, то дается мячик, либо вкусняшка, в зависимости от того, что собаке нравится. То есть это вполне приятный процесс для собаки. Бельгійська вівчарка з мультяшним ім'ям Немо – справжній друг та напарник для Ігоря. Спочатку пес жив у кінолога вдома, а пізніше потрапив на тренування до центру. Немо також вчать шукати наркотичні речовини. Знаєте, 6 запахів наркотичних веществ – це героїн, кокаїн, фетамін, марихуана, опій і соломка. Ми почали з ним десь з 5 місяців. Как бы, чем изначально больше вложишься в начале, как бы какую-то базу наложишь, потом оно будет эффективно. Можно собаку поставить, можно сказать, и за 2 месяца, но эффективность этого будет уже под вопросом. Немо, суслик. Хорошо, суслик. Немо, стер. Хорошо, стер. Да. Прав, хорошо. Прыг. Нет, прыг. Ай, хорошо. А тут. А от 9-річна Саша тренується собаками вже 3 роки. З тваринами почувається дуже комфортно. І не дивно, адже вся її родина займається собаками. Мати грумер, а батько – кінолог. Тож дівчинка продовжує батьківську справу. Ну, взагалі, я вирішила, що з самого дитинства ми почали так тренуватися. І далі я сама захотіла тренуватися і танцювати з собакою. Кувирок. Ксенія Самборська, Євген Руденко, 7 канал.